sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back. Ну що, ми вже виїхали, ми зараз на заправці. Нам їхати приблизно 6,5 годин. Зараз 4 година. Їдемо ми до Брегенс Бодензе. Це озеро, яке з'єднує 3 країни. Це Австрія, Німеччина і Швейцарія. Там є велика парковка, ми її називаємо Асфінак, де зупиняються машини, і ми там зможемо переночувати. Зараз я вам покажу. Ми одразу все склали, щоб ми приїхали, ми там повечеряємо і будемо відпочивати до самого ранку. А вже завтра будемо виїжджати, їхати по Швейцарії. Весь наш маршрут буду вам обов'язково показувати. І покажу, як буде проходити наша ночівля. Ми виїжджаємо сьогодні з вечора, так як чоловік працював. І ми б могли б їхати всю ніч, але, на жаль, це трошки складно. Тому ми вирішили, що нам обов'язково потрібно переночувати. І вже завтра з силами їхати далі. Ми зараз зупинилися на заправці поїсти. Якщо ви в Австрії, зверніть увагу, завжди на дорогах є ось такі зупинки, називаються вони Асфінак. Тут безкоштовний туалет, є душ і кава дешевше, ніж на заправці. А ми зараз будемо їсти. Така у нас вечеря. Зараз ми повечеряємо і будемо їхати далі. Ну все, ми вже приїхали на парковку, там де будемо ночувати. Зараз знайдемо собі місце і будемо показувати, як ми облаштуємось на цей ночліг. Я вважаю, для ночівлі в дорозі ця заправка просто знахідка. Величезна парковка, все чисто, комфортно, є все необхідне. В цьому автоматі можна придбати віньєтку, якщо вам потрібно. Туалет коштує 70 центів, і за цю суму ви отримуєте ваучер, який потім можна використати на каву, напої чи перекуси. Душ коштує всього 1 євро. Є велика зона ресторану, далі покажу. Там є бутерброди, різні страви, працює навіть вночі. Ми тут спокійно переночували, зранку попили кави і поїхали далі. Ну, як для мене, це дуже зручно, особливо коли попереду ще довга дорога. Ну, звісно, вартість в магазині тут така сама, як і на заправках. Тобто на маленький прайс ми не очікували побачити, але нічого, ми все взяли з собою. Все, ми вже лягаємо відпочивати. Завтра ми рано вранці прокидаємось. В скільки ми прокидаємось? О 6. О 6 ранку ми прокидаємось, тому на добраніч. До завтра. Доброго ранку. Ми вже прокинулись. 5 ранку. Зараз будемо збиратися, пити каву, снідати і виїжджати. Трошки шумно було спати, але
Звісно, ціни в супермаркетах в Швейцарії такі, немаленькі. Я купила багет, він ще тепленький, 2 пачки чіпсів, каву швейцарську. І я хотіла спробувати ось цей сир і шоколадка. Я заплатила 25 євро. Розраховувалася в євро, а здачу вони мені дали своєю місцевою валютою. Побачила десь в огляді, що швейцарська кава дуже смачна. Так само дуже цікаво спробувати ці чіпси, тому що на кожних чіпсах написано, який фермер розфасовував саме ці чіпси. Тут інші імена, дуже цікаво. Ну, звісно, швейцарський шоколад, такого як немає в нас. Спробую і потім розповім як. Ми приїхали в місто Берн, це столиця Швейцарії. Ну, я хочу сказати, що тут дуже тихо. Я думала, що в нас в Братиславі, в Австрії, дуже тихенько. А тут, як для столиці, ще якось так спокійно. Зараз 11 година, сьогодні середа, тобто робочий день. Тиша. Люди відпочивають у кафе, п'ють каву, читають газети. До завершення ми вже повертаємось на парковку. Були в магазині, я купила для свого тата швейцарський ніж. Хотіли часи, але поки подумаю, що з приводу годинника. А що я тут побачила? Я до цього це бачила в інстаграмі. Тут є річка, вона прям дуже криштально голуба, дуже чиста, і там велика течія. І туди стрибають люди з такими мішочками, вони в ці мішки складають свої речі і пливуть з ними. Це так круто виглядає. Я впевнена, якби в мене був би такий мішок і купальник з собою, я б вже була б там. Up since 3, scrolling back where we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a lie that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my mind. Так, ми приїхали в наш кемпінг. Це будиночки. А це, я так розумію, на палатки. Мапа. І ми чекаємо, щоб хтось прийшов. Але я вам хочу показати цей кемпінг. Я потім пізніше покажу душ, туалет, яке місце нам дали. Але не це важливо. Важливо просто вид, з яким ми будемо жити. Зараз я покажу. Ви готові до цього? Бо я коли побачила, я думала, що я розплачусь. Це просто щось неймовірне. Мені здається, що я це буду казати ще дуже багато разів. Ну, я вважаю, що це просто ідеально. Жити з таким видом, це просто, ну, я ще подібного ніколи не бачила.
Далі ми вирушили до кемпінгу та почали облаштовувати наш маленький дім на найближчі кілька днів. Цього разу ми вже добре підготувалися, знали, що будуть дощі, тому взяли все необхідне для комфортного відпочинку, приготування їжі та будь-якої погоди. Наш перший досвід кемпінгу свого часу показав усі наші помилки, тож цього разу я все врахувала. Збираємо намет, облаштовуємося і можна починати нашу пригоду в Шамані. Ну, якось так ми поки облаштувалися. Зараз будемо смажити курочку. Вже запарили бульдак. І там я нарізала ще овочі. Наша палатка. Наш вход такий. І виглядає це все ось так. Ну що, ми вже все закінчили робити з підготовкою нашого лагеря. Вже палатки встановлені, вже можна поїсти. Ходили в маркет. Маркет, ну, такий собі, але нормально. Вибрати є що. Але сьогодні ми їмо мівіну, курочку посмажили. Завтра ми встаємо дуже рано, тому що з першим підйомником ми їдемо на саму високу тут оглядовий майданчик, самий високий, щоб побачити Монблан. Тому сьогодні ми відпочиваємо в нашому кемпінгу. Можливо, підемо десь в місто ще погуляємо, але побачимо. Я вже в палаці, вже готуємось до сну, 9 година вечора. Зараз подивимось серіал, одну серію, і будемо лягати спати. Завтра ми відправляємось на найвищу точку, яка тут є в Шамані. У мене завтра день народження. Будемо завтра святкувати. Я думаю і дуже-дуже сподіваюся, що завтра не буде дощу. На добраніч. Ми вже прокинулись. Я з'їла свій святковий торт і забула його зняти. Ми п'ємо каву. Вночі почався дощ. Ну і, звісно, зараз він йде. Але нічого, будемо збиратися. Ну що, ми йдемо вже на зупинку. Сьогодні ми будемо підніматися на підйомнику, називається він Айгюл-Діміді, це сама найпопулярніша тут точка. Ми йдемо на автобус вчора з вечора, ми пішли подивилися час, який нам підходить, тому що, щоб потрапити на цей підйомник, потрібно зарезервувати собі час. Пам'ятайте це, чоловік мій купив мультипас нам на 3 дні. По цьому мультипасу ми можемо підніматися безкоштовно на всіх підйомниках, їздити на потязі, їздити на автобусі. Весь перелік можна подивитися в них на сайті. Вчора пішли, подивилися, щоб у нас на 6 ранку був автобус, тому що їхати нам 3 кілометри. Ну, йти десь приблизно годину, їхати машиною взагалі фігню, ми вчора їздили в магазин. А автобусом зараз побачимо, скільки нам потрібно їхати, потім напишу. Що я хочу сказати, тут такий крутий вайб, от прям вообще, всі з рюкзаками, прям такий гірський вайб, знаєте, там з такими баулами, з мотузками. Вчора бачили дівчат, вони такі всі грязні йшли з кішками. Ну, коротше, мені це прям дуже подобається. У мене сьогодні день народження, це так з теми на тему перестрибую.
Мене чоловік поздравив з днем народження. Він знає, як я люблю бріош. Він купив такий тостовий бріош. Я навіть не зняла це на відео, тому що це було так... Це був такий момент, що я навіть забула, що потрібно щось знімати. Він взяв 3 шматки бріошу, перемастив смородиновим варенням і натикав свічки і мене привітав. Зварив каву, сьогодні лив дощ ночі, зранку лив дощ. Я не знаю, як він зробив ту каву, але це було прям дуже круто. Кабинка какая-то едет. Здесь форсунг, Judy Depay. Ça, c'est l'équipe des serres. All of it. 100% c'est ceci. Розповідаю, якщо вдруг закрили підйомник, як в нас. Ми дочекалися, зараз 7:30. У нас підйомник повинен був бути в 6:40. Всі люди чекали на вулиці, потім підійшла жінка і построїла всіх по номерах. У нас був номер 6. Ви коли резервуєте підйомник, вам дають номер. Там ваші резервації, зверніть увагу, щоб обов'язково був номер. І потім вже по цьому номеру ви заходите, навіть якщо підйомник, не знаю, буде о 10 ранку або ще пізніше. Тобто сформують чергу по черзі, як воно повинно було бути все з самого початку. 1, 2, 3, 4 і пішло. Це не лише оглядовий майданчик. Усередині є музей альпінізму, експозиції про історію будівництва канатної дороги, панорамні зали з величезними вікнами на Монблан, кафе та навіть ресторан на висоті майже 4000 метрів. Тому сюди точно варто закладати декілька годин. Тут є що побачити як ззовні, так і зсередині. І обов'язково беріть теплий одяг. Навіть якщо внизу в Шамоні літо, на такій висоті погода може бути зовсім іншою. Лічені хвилини і погода просто змінюється. А тепер уявіть, що люди на такій висоті піднімаються ще на 1 кілометр вище для того, щоб потрапити на верхівку Монблан. Для мене це не просто люди. Це люди, в яких є неймовірна сила і витривалість, тому що це дуже складно. На такій висоті я піднімалася по сходинках, і мені було складно дихати. А я собі навіть не уявляю, як це проходить в таких умовах, тому що погода різна буває. Я думаю, ви вже це зрозуміли. І як це проходить, це просто щось нереально. Поки. Можливо, колись я зрозумію і зможу побувати на верхівці Монблан. На жаль, 20 серпня всі дороги до Монблану були закриті і сходження були просто неможливі. Тому ми не могли побачити людей, які піднімаються вище.
як погода була не дуже, ми вирішили повернутися на першу станцію, щоб піти сходити до озера. Моя донечка знала, що в свій день народження я буду підніматися високо в гори і попросила мене відкрити її подарунок саме там. І це було дуже мило, дуже класно, але я побачила ще один конверт і не зовсім зрозуміла, що це. Це від Алли і Ігоря. Я сейчас в шоке просто. З днем народження, моя люба Даночка. Я щиро захоплююсь тобою. Ти з тих людей, які не чекають ідеального моменту, а створюють його самі. Ти постійно рухаєшся вперед, ставиш перед собою нові цілі, не боїшся великих мрій. Нехай ці 100 євро стануть не просто грошима. Це було дуже неочікувано, тому що вони живуть далеко від нас. І коли ми були в них на весіллі, вони передали цей подарунок моєю донечкою. І про цей подарунок ніхто не знав, ні я, ні мій чоловік. Вона тримала це все в секреті під час перельоту з Іспанії до Відня і весь цей час, який ми були вдома. А для неї це зовсім не типово. В нас змінюються плани, як погода в горах. Ми вирішили Ферату зробити краще в суботу, бо погода так, то нормально, то затягує, а там Ферата така серйозна, і якщо піде дощ, десь посередині, буде так собі. Тому зараз підемо по підйомничкам підніматися, похайкаємо трошки, ну і будемо, можливо, підемо по місту, десь ще погуляємо. Чи точного плану немає, будемо дивитися вже, як буде виходити. Since 3, scrolling back where we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing where the line at. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my mind. Вже спустились вниз. Прийшли попити каву, підкріпитися. На вулиці йде такий трішки дощ, але невеликий. Зараз трошки зігріємося і підемо гуляти далі. Трохи про сам Шамані. Це неймовірно красиве альпійське містечко біля підніжжя Монблану, куди з усього світу приїжджають альпіністи, лижники та люди, які просто закохані в гори. Саме звідси багато альпіністів розпочинають свою подорож до вершини Монблану, найвищої гори Альп. Ну і звісно, як в будь-якому туристичному місті є центральна вулиця, де багато ресторанів, кафе, магазинів, але в Шамані багато саме магазинів з відомим альпіністським спорядженням. І мені це було прям дуже цікаво. Сам центр обов'язково варто побачити, він дуже атмосферний, а куди б ви не подивилися, навколо гори. Ну і, звісно, люди, які постійно кудись ідуть з рюкзаками, хтось на пробіжку, хтось займатися скелелазенням, хтось просто похайкати. Це просто був рай для моїх очей. А тепер ми вирушаємо до ще однієї легендарної локації Шамані. Це льодовик Мер де Глас.
До нього нас везе знаменитий червоний зубчастий потяг, який, уявіть, працює тут ще з 1910 року. Приблизно за 20 хвилин він піднімає нас на висоту 1913 метрів, а сама дорога проходить мальовничими схилами Альп. Квиток до цей потяг ви можете взяти в касі на цьому вокзалі. Якщо у вас є мультипас, як в нас, тоді за квиток вам сплачувати не потрібно. Звісно, людей дуже багато, і, якщо чесно, я була трохи розчарована. Я вам зараз більш детально покажу, як це все проходить, що це таке за дійство і чому мені це не сподобалось. Після потягу ми переходимо на гондолу, яка везе нас до самого льодовика. Мер де Глас – це найбільший льодовик Франції, розташований у масиві Монблан. Його довжина сьогодні близько 7 кілометрів, а товщина в різних частинах дуже відрізняється. Місцями сягає приблизно 300 метрів, але біля туристичної льодової печери у 2023 році залишилось лише близько 30 метрів льоду. Ну і найстрашніше, він дуже швидко тане. Під станцією Монтенвер льодовик із 1990 року втратив близько 170 метрів товщини, а з кінця 19 століття відступив приблизно на 2,5 кілометри. А тепер цікавий момент. Печера, в яку заходять туристи, неприродна. Її спеціально вирізають просто всередині живого льодовика. Першу таку печеру тут зробили ще у 1946 році. Через те, що льодовик постійно рухається, її доводиться заново вирізати та коригувати щороку, створюючи всередині проходи і льодові скульптури для туристів. І ось тут особисто в мене дуже суперечливі відчуття. Ми на власні очі бачимо, наскільки швидко зникає цей льодовик. Читаємо позначки, де рівень льоду був десятки років тому. І водночас продовжуємо вирізати всередині нього печери просто заради туристичної розваги. Так, звичайно, не ця печера є причиною танення Мер де Глас, але особисто для мене це виглядає дивно – перетворювати льодовик, який буквально зникає у нас на очах, на атракціон. Мені здається, такі місця хочеться не змінювати заради розваг, а максимально берегти і залишати такими, якими їх створила природа. Я мрію одного дня ступити на льодовик своїми ногами десь високо в горах, на шляху до справжньої вершини. Ми сьогодні вже переодівалися раз 100. То теплі речі, то знімаєш їх. Тепер дощовик, бо дощ починається, дощ закінчується. А ми живемо в палаці, нам немає де сушити речі. Тому потрібно захищатися від вологи, тому що нам ще 2 дні потрібно жити. Я, звісно, не знаю, що там у нас в кемпінгу, чи не протекла наша палатка. Побачимо. Хочу вам показати санітарні зони в нашому кемпінгу. Це другий блок. Це туалет. Ось тут можна помити посуд. Тут можна
Доброго ранку. Почистити зубки. І ось тут у нас такий душ. Тече тільки, навіть для діток є. Тече тільки тепла вода, холодної води немає. Тобто вона така літня. Таких зон тут 2. Фен є. Ця частіша, бо перша зона трошки грізніша, бо там дуже багато завжди людей. У нас сьогодні був цілий день дощ. З самого ранку ми провели просто день в палаці, ранок в палаці, потім поїхали в великий супермаркет Carrefour, там зробили закупівлю, я додому купила продукти, а зараз вирішили поїхати покататись на трамваї високогірному, який везе на точку 2412 метрів. Вже трошки в ухах закладає. Як вийдемо з трамваю, покажу, як там. І ще дуже прикольно, що трамвай повністю пустий. В ньому їдемо тільки ми з чоловіком, а там ще пару жіночок позаду. Все. Ось тому це навіть круто, коли погана погода і немає стільки людей. І щось мені підказує, що на верхівці так само буде не дуже багато людей. Побачимо. Ми приїхали. Романтична назва. Молоко. Просто. Я просто уявляю, які тут краєвиди. Безодня там просто. Нічого не видно. Взагалі нічого не видно. Дуже шкода. Ну я вважаю, що це перемога. Просто. Наш трамвайчик. Там льодовик. Ось там. Зараз ми туди підемо. З приводу вартості, ось тут можна, це напрямки, але якщо у вас мультипас, приходите в касу, там де ходить трамвай, і бронюєте собі час, або це можна зробити онлайн, і тоді трамвай вам безкоштовний. Ось це години. Зверніть увагу, що останній в 17:13, більше тут трамваїв не буде, тому обов'язково потрібно забронювати собі квиток назад. Гуляли годину, туман проходить, потім знову, і ось так кожних 5-3 хвилини. І саме цікаве, що ми хотіли піти до льодовика, ми його побачили, трошечки пішли вгору, знову почався такий туман і взагалі нічого не видно. Навіть буквально пару метрів і не видно нічого. Тому потрібно бути дуже обережним. А тут вже більш детально показаний маршрут. Якщо ви хочете піднятись на Монблан,
Це 4810 метрів. І те, що вам потрібно з собою мати, все повністю розписано. Кажу російською мовою написано. Тут зобов'язання альпініста і що нам потрібно з собою мати. Зазвичай, якщо проходити маршрут з інструктором, з повною акліматизацією, то приблизно десь, те, що я дізнавалася, 8 днів. Ось і закінчився ще один крутий день. Ми його провели сьогодні по можливості, тому що півдня просто йшов шалений дощ. Ми в першій половині дня лежали в палаці, не хотіли виходити. Потім поїхали в великий супермаркет, накупили продуктів, додому взяли продуктів. Після чого вирішили все ж таки піти похайкати, і це був дуже крутий хайкінг, прям взагалі дуже крута ідея. Дощ пройшов одразу, тучки розійшлися, ми купу всього крутого побачили, прийшли додому, повечеряли і вже готуємося відпочивати. Я цей відпочинок в Шамані буду згадувати ще дуже довго. Ще в нас завтра. Завтра нас чекають нові пригоди. Я думаю, що вони будуть дивовижні, ще крутіші, ніж все, що ми бачили. Виділити зараз щось одне я не можу, тому що воно просто, куди б я не прийшла, в мене постійно в руках телефон, я постійно щось знімаю, постійно дивлюсь, знімаю якісь види. І ще дивитися тут і дивитися дуже багато всього, тому ми будемо відпочивати і до завтра. Боже, це ж дивовижно. Боже, яка краса. Просто нереально. Сьогодні підйомник вже працює нормально. Ось так збирається тут черга. Зверніть увагу, там вже в нас номер 10 написано. Це саме цей номерок, по якому збираються черги. Це дуже крута ідея, щоб люди всі одразу не заходили тільки ті, в кого зараз підйомник. Тільки що показувала температуру, можливо зараз знову покаже. -5 було. Чекаємо, покаже чи ні. Так. І сонечко! Ура! Сонечко. І 39 кілометрів, я так розумію, так? Час. Вітер. Коли ми були, було 60. Я вперше в житті по-справжньому відчула, що таке висота. І саме там я нарешті зрозуміла, навіщо альпіністи проходять акліматизацію і чому не можна недооцінювати висоту. Я відчула запаморочення, постійно не вистачало повітря і з'явилась сильна задишка. Найцікавіше, що я ж раніше самостійно піднімалась приблизно на таку саму висоту і тоді почувалась абсолютно нормально.
Але там висоту я набирала поступово своїми ногами, а тут канатна дорога буквально за короткий час перенесла мене з долини майже на 4000 метрів, і організм просто не встигнув акліматизуватися. Я раніше казала, що зараз підйом на Монблан неможливий, але люди все одно йдуть далі, тренуються, проходять акліматизацію. І за цим наблюдати дуже цікаво. Хочу показати чергу. Тут є така скляна кабінка. Це все черга. Ось туди. Стоячи на висоті, я дивилась не лише на Монблан. Найбільше мене вражали люди там, унизу, на льодовику. Маленькі крапки серед величезних білих просторів, які повільно рухаються одна за одною. На льодовик альпіністи виходять у спеціальному спорядженні, у кішках, з льодорубами і, найголовніше, зв'язаними однією мотузкою. Це називається зв'язка. Під снігом можуть ховатися льодовикові тріщини, яких взагалі не видно. Якщо одна людина провалюється, інші повинні втримати її та допомогти вибратися. Тому ця мотузка між людьми буквально частина системи безпеки. А перед сходженням на Монблан організм ще потрібно підготувати до висоти. Акліматизація може тривати кілька днів. Альпіністи піднімаються вище, проводять там певний час, іноді ночують у гірських притулках, потім спускаються. Сам штурм вершини часто починається ще вночі. Попереду години руху в темряві з налобними ліхтариками, холод, вітер, сніг, лід, тріщини, постійна концентрація і величезне фізичне навантаження. На такій висоті навіть звичайний крок потребує більше сил, а дихання стає важчим. І коли дивишся зверху на ці маленькі зв'язки людей посеред льодовика, масштаб нарешті доходить до тебе. Вони не просто гуляють по снігу, вони читають рельєф, контролюють кожен крок, працюють із мотузкою, стежать за погодою, станом льодовика, часом і власним організмом. А ще повинні мати сили не лише дістатися до вершини, а після вершини потрібно ще безпечно спуститися назад. Яке ж неймовірне захоплення в мене викликають ці люди. Їхня витривалість, дисципліна, знання, холодна голова і те, наскільки серйозно вони ставляться до гір. Ось якраз на цьому стенді написано, який рівень кисню на різних висотах. Тут можна подивитися на верхівку Монблану. Ми приїхали на Віа Феррату. Нам потрібно ще трошки пройти. Віа Феррата де Севетес – це маршрут у Шамані, що поєднує скелелазіння та гірський похід. За французькою класифікацією має рівень АД, тобто досить складний. Набір висоти близько 150 метрів. Проходження займає приблизно 1,5 години. Для безпечного проходження потрібні страхувальна система, спеціальний комплект для Віа Феррати з амортизатором і 2 карабінами, шолом, рукавички та зручне трекінгове взуття. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back
rooms in this late night chat. Both of us knowing what it like that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. Take me back to the start, before the quiet. Залишився останній етап. Ось такий місточок. Ця Віа Феррата стала для мене справжньою перевіркою. У якийсь момент я хотіла просто зупинитися. Руки й ноги тремтіли так, а страх висоти накривав з головою. І якби не мій чоловік, який весь час підтримував мене і повторював: «Дана, ти зможеш, іди далі». Не знаю, чи дійшла б я до кінця. Найважчим для мене стали саме вертикальні стіни, а не оцей міст. Але я це зробила. Feet on the ground, but I still get by. Rules were made for someone else to try, but not me, not me. Ось і добігла кінця моя маленька пригода в Шамані. Пригода, яка подарувала неймовірні емоції, трохи страху і ще більше бажання рухатися далі та підкорювати нові вершини. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато гір, подорожей і нових випробувань. До нових зустрічей!